До Уби гравець Ньюкасла. Новий тренер Дніпра-1. Луческу звільнять з Динамо. Сенсаційні зміни в складі збірної України перед матчем з Англією. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Extra Time. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Форвард збірної Єгипту Мохамед Салах найближчим часом може змінити клуб. Керівництво саудівського Аль-Іттіхада прилетіло до Лондона для нових переговорів із Ліверпулем. За Салаха запропонували 215 мільйонів фунтів стерлінгів, повідомляє The Sun. Трансферне вікно Саудівської професійної ліги футболу закривається у четвер. Ліверпуль стикається з надзвичайно привабливою пропозицією розлучитися зі своїм найціннішим активом. Остання пропозиція Аль-Іттіхада включає гарантовані 170 мільйонів фунтів стерлінгів та ще близько 45 мільйонів фунтів стерлінгів у вигляді потенційних бонусів. Єгипетський форвард зможе заробляти майже 2,5 мільйонів фунтів стерлінгів на тиждень без сплати податків, якщо перейде до Саудівської Аравії. Крім того, 31-річному гравцю було запропоновано додаткові стимули, такі як бонус у розмірі 55 тисяч фунтів стерлінгів за кожну перемогу, а також великий відсоток від продажу футболок. Також Салах може заробити не менше 18 мільйонів фунтів стерлінгів внаслідок підтримки трьох великих саудівських брендів вартістю 6 мільйонів фунтів стерлінгів кожен. Аль-Іттіхад сповнений рішучості досягти своєї мети. У разі невдачі клуб повернеться до цього питання у січні 2024 року. Віктор Ценков міг поповнити когорту українців у Англії. Іспанський колектив не збирається дешево продавати талановитого футболіста. Вулвергемптон влітку намагався придбати Віктора Ценкова. Жирона намагається втримати українця у складі бодай ще на сезон. Віктор Ценков прекрасно пристосувався до топового чемпіонату, що привернуло увагу провідних клубів із не менш зіркових ліг. Зокрема, українським вінгером намагався підсилитись Вулвергемптон, котрий виступає в АПЛ та навіть зробив пропозицію Жироні. Представникам Вовків сподобалася швидка адаптація Ценкова. Діло в тому, що керівництво каталонського клубу не планує продавати Ценкова раніше літа 2024 року. Наразі вони не зацікавлені у його трансфері. Все через те, що боси Жирони плекають надії на суттєве збільшення у ціни українського футболіста. Наразі трансфермаркет оцінює вінгера у 22 мільйони євро. Червонобілі жадають отримати за Віктора Ценкова приблизно 30-40 мільйонів євро. Грошові апетити каталонського клубу зумовлені також тим, що 50% прав на гравця належить Динамо Київ. Тому половина суми від перепродажу без урахування 5 мільйонів євро, які Жирона заплатила киянам, перейде бобрам. Колишній лікар львівського руху Дмитро Бабелюк назвав орієнтовний термін, який може пропустити через травму півзахисник національної збірної України динамівець Микола Шапаренко. Скоріш за все, Микола Шапаренко пропустить більше, ніж 3 тижні. Такий попередній вердикт виніс йому колишній лікар львівського руху Дмитро Бабелюк. Є ризик, що Шапаренко пропустить більше, ніж 3 тижні. Справа в діагнозі, який повідомив УАФ, а саме пошкодження сухожилля біцепса стегна. У новині зазначено, що на відновлення вправлених потрібно близько 3 тижнів, але це термін, який, як правило, характерний для м'язової травми. Бабелюк максимально деталізував, у чому справа. Сухожилля ж, у свою чергу, відомо тим, що погано кровопостачається. Є міцнішою структурою, але, відповідно, довше загоюється. Ризикну прикинути, що через підтверджену травму сухожилля гравець точно пропустить більше, написав Бабелюк у своєму телеграм-каналі. Також захисник збірної України Віталій Миколенко розповів про підготовку команди до поєдинку з Англією. Робота під керівництвом Сергія Реброва. З останніми тренерами збірної було менше тактики. Більше уваги стало на тактику і дисципліну. Щодня я вчуся чогось нового. Усе буде добре, якщо в нас буде дисципліна на полі, і ми знатимемо наш план. Моє відновлення від травми. Початок сезону виявився для мене не найкращим. Було невелике пошкодження, але зараз я вже в строю, тому я тут. Відчуваю, що перебуваю в хорошій функціональній готовності, але про клуб зараз не думаю, тільки про збірну, поділився Миколенко в коментарі прес-службі УАФ. Головний тренер київського «Динамо» Мірча Луческу найближчим часом може залишити український клуб. Керівництво «Білосиніх» не влаштовують результати команди під керівництвом румунського фахівця. «Динамо» замість Луческу може очолити іноземний тренер, повідомляє газета «Спорт» Урі Лор.
Вперше за довгий час київська команда вибула з Єврокубків ще до осені. Динамо двічі програло Бешикташу 0-1 та 2-3 у кваліфікаційному раунді Ліги конференцій. Тепер білосині можуть зосередитись на вирішенні завдань у внутрішніх турнірах. Була інформація про те, що головного тренера Динамо відправлять у відставку, якщо команда не проб'ється до групової стадії Єврокубків. Проте пізніше стало відомо, що Мірча Луческу продовжить керувати грою киян до кінця терміну контракту з клубом. При цьому було згадано розмите формулювання про те, що його звільнять, якщо результати команди у чемпіонаті України будуть поганими. Насправді керівництво «Динамо» шукає нового наставника за кордоном. Для цього потрібен час, оскільки клуб не має можливості для того, щоб запросити спеціаліста зі світовим ім'ям. І не кожен тренер зараз захоче їхати в Україну. Стало відомо, що «Динамо» обирає тренера серед іспанських наставників. У разі, якщо переговори не увінчаються успіхом, до клубу запросять Романа Григорчука чи довірять команду Олександру Шовковському. Журналіст Ігор Циганик повідомив, що іспанський тренер Хуліо Веласкес міг очолити Дніпро-1 і навіть вже були узгоджені умови, щоб він приїхав в Ужгород. Як я розумію, там був досить хороший варіант, і навіть вже були узгоджені умови, щоб він приїхав в Ужгород. Це був не Гарсія, а інший іспанський тренер, який свого часу тренував в Прем'єрі і навіть в Серії А. Прізвище у нього Веласкес. Наскільки я розумію, він міг приїхати в Дніпро-1, але клуб не вийшов в Єврокубки. Керівництвом клубу було прийнято рішення про переїзд в Дніпро. Запросити туди іноземця практично нереально, сказав Циганик в своєму ютуб-шоу. Останнім місцем роботи 41-річного Хуліо Веласкеса була Фортуна Сідар. Протягом кар'єри він також очолював Вільяреал, Реал Мурсію, Бетіс, Белененсеш, Алькорон, Удінезе, Віторію Сетубал, Мартіму і Алавес. Форвард збірної України Артем Довбик міг стати футболістом не Жерони, а зовсім іншого клубу. Фактурним гравцем цікавились представники англійської прем'єр-ліги. Ньюкасл всерйоз розглядав варіанти з запрошенням Довбика, повідомляє Daily Mail. Тренерський штаб англійського Ньюкасла шукав високого, фізично сильного та результативного форварда для посилення складу. Артем Довбик входив до списку футболістів, які відповідають цим вимогам. Але в останній момент сороки вирішили не поспішати з трансфером українця. Нападник збірної України став трансферним рекордом Жерони, яка заплатила за футболіста 7 мільйонів євро. Артем Довбик вже відзначився першим голом у своєму новому клубі, і вболівальники чекають на нові ігрові подвиги від футболіста. Довбик продовжує звикати до специфіки чемпіонату Іспанії. Проте він може перейти до іншого клубу вже найближчої зими або влітку 2024 року. Ньюкасл продовжує стежити за успіхами форварда. Якщо Артем продовжить прогресувати, він має всі шанси потрапити до АПЛ. На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей!